Всім доброго ранку, вітаю, як у вас справи? Починаємо новий тиждень, робочий. І до мене поступає дуже багато запитань. Скільки коштує життя в Іспанії? Та, зараз дуже актуальне це питання, тому що дуже багато людей вирішують це їхні долі, вирішують дожити. І через цю вимушену міграцію кожен має розраховувати не тільки на допомогу від тої чи іншої країни, а й на свої сили. Так, і скільки коштує жити в іншій країні, мені невідомо, але хочу з вами поділитись інформацією про плюс-мінус вартість життя в Іспанії. Наша сім'я складається з 4 людей, тобто двоє дорослих, я, мій чоловік і двоє дітей. І в нас так завелось, відколи ми тут в Іспанії, ми кожного місяця підраховуємо свої витрати. Тобто витрати на комунальні послуги. Перепрошую, я буду їхати, їдемо на роботу. І витрати комунальних послуг, витрати на їду, витрати на бензин, на оплату квартири. Так як ми квартиру, це не наша квартира, ми її орендуємо. Отже, все ми повністю підраховуємо кожного місяця, підбиваємо підсумки. І тому хочу з вами поділитись. Як вам відомо, зараз дуже ціни підняли згору. Тобто зараз підняли вартість бензину, взагалі всіх продуктів. Тому я так для порівняння порахую, наприклад, розкажу вам наші витрати, які у нас були в листопаді, і розкажу витрати, які у нас були за березень. Січень-лютий підраховувати не буду, тому що в січні ми їздили в Україну, самі розумієте, там і подарунки, плюс-мінус витрати на переліт, на дорогу і тому подібне. Це вже не буде чітка картина вартості життя в Іспанії. Аналогічно і в лютому. Тому, як тільки я знайду можливість, візьму цей свій зошит, я вам покажу, як я його веду, і разом з вами будемо це все розглядати, і кожен зможе для себе вже скласти плюс-мінус картину вартості життя тут. Тому до скорої зустрічі. Я бажаю всім гарного дня. Ось так виглядає мій зошит. Це вже, до речі, другий зошит, який ми завели. Цей зошит ми завели з 2017 року, січень. Ось у нас так все і виглядає. Квітень, травень, червень і так далі, і так далі. Ось тут, бачите, вже йде грудень, січень. Тут вже 21 рік. Бачите, грудень, то що я казала, я не заповнювала нічого. І ось лютий також, березень. І пішов далі. Наступним буде вже квітень. Ось так у нас березень весь підрахований. Будемо з вами розглядати, скільки саме витрат у нас йде на місяць. Отже, починаємо. От я взяла свій зошит. І щодо витрат. Листопад за рік 2021. Отже, перша наша найбільша така з витрат – це є оплата за оренду квартири. Це 550 євро, яких ми оплачуємо за оренду нашої хати. Світло ми оплачували в листопаді 62 євро 23 копійки. Це вийшло у нас трошки більше за місяць, тому що там покази лічильників взяли трошечки пізніше, ніж завжди. Наступне. Газ ми оплачуємо один раз в 2 місяці. І за газ нам вийшло 167 євро 37 копійок. Це з рахунком того, що у нас газом опалюється квартира,
Це вже був опалювальний сезон, ми палимо, тому що у нас маленькі діти, опалюємо ми кожен день, опалювали тоді. І плюс у нас на газ також ще йде вода, якою ми купаємось, миємо посуд і так далі. Тобто це також йде на газ. Взагалі в Іспанії вважається, якщо мати в квартирі газ, це є набагато економніше, ніж користуватись лише електрикою. Наступне, що ми оплачуємо з комунальних послуг, це вода. Вода нам також приходить квитанція один раз в два місяці, і цього разу нам вийшло 63 євро 89 копійок. Діти купаються кожного дня, ми також купаємось. Діти купаються в ванні, тобто ми набираємо в ванну воду. Ми приймаємо душ, тобто це і кожен день. Прання у мене йде також майже кожен день. Якщо через день, то тоді включаю я дві пральки, тому що нас четверо, відповідно, прання дуже багато з дітей, і в нас нема такого, що якийсь одяг можна одіти на наступний день. Тобто ми приходимо, вечір приходить, весь одяг знімається і кидається в прання. Ось таким чином. Тобто тут ми також не дуже, ну якби економимо, але користуємося водою, тому що в мірі потреби. Наступне про оплату інтернету. Інтернет у нас йде від компанії Vodafone. Сума склала нам за місяць 104 євро 39 копійок. Чому така велика сума? Перше, це у нас йде інтернет фібра оптика, це так називається. Інтернет ми маємо на телевізор, ну, якби домашній інтернет, тому використовуємо його в телевізорі. Маємо два мобільні телефони з безлімітним тарифом для дзвінків, безлімітним тарифом для інтернету. Плюс мій чоловік взяв собі від Vodafone мобільний телефон в листопаді місяці, тому відповідно така сума виходить. Ну там телефон зовсім мало оплачується, там в районі 20 євро, це ось так. Наступна оплата – це є оплата за їдальню. Діти наші ходять в їдальню, і ми оплатили в листопаді, я не розумію чого, тому що там кожен раз знімає інакша сума, тому що ми взяли назви, якби від нашого аєнтаменту є знижка. Ми подавали такий солісітут спеціальний, нам дали знижку на рік, нам дали на двох дітей 600 євро знижки. Загалом комедор на одну дитину виходить в місяць орієнтовно 96 євро. Ну, порахуйте відповідно кількість місяців. І 600 євро, то нам виходить десь по 70 з копійками оплачувати кожного місяця за одну дитину. І найцікавіше – це є продукти. От я підрахувала, в листопаді місяці ми на продукти потратили 550 євро, плюс були різні витрати, там дітям купляли. Ми не можемо піти в магазин, щоб не купити якусь нову іграшку і так далі. Самі розумієте, в кого є діти, то всі знають. Тобто бензин, оплата бензину і тому подібне. Загальна сума даних витрат у нас склала 1452 євро. Тобто разом з продуктами і всякими такими, з побутовою хімією, побутовими всякими додатковими затратами на бензин і тому подібне. І місяць березень вже 22-го року. У нас виходить, які будуть відмінності. Тобто в загальному хата, вартість квартири та сама 550 євро. Змінилась у нас сума за світло, тому що мій чоловік поміняв у нас тарифний план на оплату по світлу. Ми використовуємо компанію Iberdrola. І він зараз взяв якийсь тарифний план, фіхо, щось таке. Не пам'ятаю точно, як він називається. Тобто у нас кожного місяця йде стандартна сума до оплати, знімають нам 16 євро. А в кінці року буде доперерахунок, скільки там перевищення ліміту і так далі. Тобто нам буде ще якась квитанція надходити. Попробуємо, подивимося. Це перший раз ми такий тариф використовуємо. За газ у березні нам також прийшло набагато менше, тому що, по-перше, в нас не було. По-друге, лютий у нас був дуже теплий, опалення ми практично в лютому не включали взагалі, тобто використовувався газ лише для води, для підігріву води. Отже, вартість газу склала 113 євро 7 копійок. За комедор того місяця за двох дітей ми заплатили 139 євро, за їдальню мається на увазі. Наступне, вартість загальні продукти.
Продукти того місяця в березні ми на продукти потратили 677 євро 69 копійок, ось так. І решта там бензин, оплата, знову ж таки, покупки якісь додаткові, забаганки дітей, наші забаганки і так далі. Тобто разом з продуктами загальна сума вийшла 1106 євро. В березні, бачите, вийшла сума трошки меншою. Щодо їжі. Я не знаю, ми не є прикладом для інших сімей, наприклад, по витратах на їду, тому що є сім'ї, які витрачають значно більше, є сім'ї, які витрачають значно менше на їду. В нашому випадку підскажу. Їда у нас, якщо є школа, діти обідають в школі. Два рази на тиждень я вдома також не обідаю, тому що я на роботі. Чоловік, якщо обідає, тобто в нього також виходить, в нього плаваючий графік, і він один раз може обідати, другий раз він їсть на роботі. Ось таким чином. Але до чого я веду, що у нас кожного дня, якщо немає риби, то є м'ясо. Ось таким чином. Тобто, якщо у нас немає в харчуванні риби чи м'яса, то мій чоловік каже, що їди нема. Тобто, м'ясо, рибу ми купуємо весь час. І вона у нас є і на вечерю, і на обід. І кожного разу ми готуємо щось свіже. Щодо додаткових затрат, чому виходить така сума загальна в підсумку, чи маємо додаткові витрати. Мій чоловік ходить у спортзал, за спортзал він оплачує кожного місяця 45 євро. Також у нас є страхівка на до стоматолога від компанії Sanitas. Отже, страхівка по стоматології у нас виходить 33 євро 80 копійок. Це виходить на нас чотирьох. В неї включає, якщо вам буде цікаво, я вже додатково зможу в наступних відео, наприклад, записати інформацію, що включає дана страхівка. Плюс з додаткових витрат, які також є досить важливими, наприклад, це є бензин. Зараз, ви знаєте, бензин дуже подорожчав. Я взагалі, так як я не дуже багато їжджу, я заправляю машину один раз в місяць. Мені виходить на 50 євро і мені цього достатньо. У мене бензинова машина. Чоловік, у нього дизель і в нього виходить заправлятися також частіше. Орієнтовно 200 євро виходить заправляти дизелем його машину. І наступне, що також дуже є важливим, це є страхівка самого автомобіля. Відповідно, коли ви купуєте машину, ви маєте її обов'язково застрахувати. У нас страхівка виходить, називається Tercero Plus. Чоловік один раз в рік він оплачує за свою машину, за дану страхівку, 400... Скільки в тебе виходить? Страховка 420 євро. 420 євро – це чоловік оплачує один раз в рік за свій автомобіль. Отже, Tercero Plus включає в себе, це якщо, наприклад, розбите вікно, це безкоштовно. Викликати гру можна безкоштовно, я думаю, це будь-яка страхівка буде це включати. І від викрадення Tercero Plus. Отже, виходить, страхівку можна ділити, наприклад, можна платити її два рази в рік, то на кожне півріччя поділити ту суму можна один раз в рік. Ми чомусь вибрали платити раз в рік, ми заплатили і все. Зараз. Чоловік підказує, що можна ще платити раз в квартал. Ну, це, напевно, залежить від страхової компанії і які там умови і так далі. Щодо мого автомобіля, малогабаритний автомобіль у мене, і, відповідно, вартість страхівки, це також Tercero Plus, вона є дешевша. Я оплачую один раз в рік 323 євро. Це також ми вибрали оплату робити один раз в рік, не ділимо ту суму. Як мені чоловік щойно підказав, вартість страхівки залежить від стажу водіння, тобто коли ви отримали водійські права, тому якщо ви міняли свої водійські права з українських на іспанські, обов'язково, коли ви робите страхівку, вказуйте дату видачі прав, не обміну, а видачі. І тоді це буде трошки дешевше. Плюс вартість страхівки також залежить від об'єму двигуна, і чи це дизель, чи це бензин. Страхівка також, вартість страхівки залежить від року випуску автомобіля, дизель чи бензин. Бензинові вони йдуть дешевше. Також залежить від об'єму двигуна.
І всі ті нюанси обговорюються вже зі страховою компанією. Ну і так, як я вже говорила, ваш водійський стаж, коли були видані ваші водійські права. І ще які витрати є, це є податок на машину. Отже, податок на машину, він залежить від того, в якому місці ви проживаєте, який у вас автомобіль, дизель чи бензин він у вас, і також від року випуску. Мій чоловік оплачує за автомобіль кожного року 120 євро. Скільки я буду оплачувати, на даний момент я ще не знаю, тому що я автомобіль купила тільки цього літа. Ну що ж, і підведемо підсумки. Як ви зрозуміли, витрати є, витрати досить великі. Як бачите, менше 2000 не виходить аж ніяк. Тому кожен може сам калькулювати, яка краща країна для проживання і на що розраховувати, можна так сказати. Це я підвела підсумки наших місяців, нашої сім'ї на четверо людей. Якось так. Тому всім бажаю гарного дня і дякую за перегляд нашого відео. До зустрічі!